Доброго дня. Доброго дня. Вітаю вас. Здравствуйте. Доброго дня. Доброго дня. Вітаю. Тут політравма. Привіт. Роман, знаю. Привіт. Як справа? Раді бачите. Катя в шоці. Сонце, ну ти що? На біти чи можемо тут? Нам всем не просто, мы все правильно делаем. В ТикТоке все поддерживают. Да? То, что мы оккупировали ТикТок. Все правы, все правы. Да, доброго дня. Доброго дня. Да, не спокойно, відпочивайте. Вам все потрібно. Військовий службовець хоче подушити. Наказував командувача і пожати руку встати хочу. Та ні, не вставайте, я сам. А скільки ви поранення грудної клітки, ножині, переломи ребер, розрізані участки правої легені, надану допомогу. Відпочивайте, доброго дня. Це цивільна людина, директор приватного зоопарку, умовно кажучи, і ветеринар. Постраждали всі звірі під Гостомелем. На жаль, але він спасся. Водій того самого журналіста. Да. Вітаю. Як ви? Все добре, сьогодні вже хоч відпускаємо, вже вам випускали життя. Одужуйте. Дякую. Тримайтесь, хлопці. Дякую. Щасливо.